Це виробнича майстерня Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму. Тут з січня цього року учні шили партію плащ-палаток для українських бійців. Марія Мельничук пошила одну плащ-палатку. Зараз на ній дівчина пише побажання військовим. Я напишу, що дякую тобі за мирне небо, за те, що я маю змогу навчатися тут і робити добро людям. Учениця училища Марія Колодницька на своїй плащ-палатці виводить напис «Перемоги». Я пошила, ну, як на мене, то одну плащ-палатку, але я ще допомагала моїм одногрупникам. От, час у нас пішло не досить так багато, плащ-палатки шилися досить швидко і не було складних вузлів. Чому саме перемоги? Тому що перемога, вона важлива, напевно, зараз. Марина Гулик показує елементи плащ-палатки і розповідає про техніку її пошиття. Ми спочатку, коли отримали крій, спочатку обробляли прорізи для рук, потім ми виготовляли застібку, виготовляли капюшон, потім ми зшивали бічні, виготовляли петлі і пришивали гуцики на вниз. Для виготовлення однієї палатки потрібно десь 3-4 дні. Волонтерка Христина Фаціця одягає плащ-палатку на учня училища Дмитра Мариновського. Він може тут і автомат тримати, і якщо треба, то руку сховати серединку. Волонтерка вручає учням та викладачам училища подяки від логістичного центру допомоги бійцям АТО та від громадської організації «Спілка бійців та волонтерів АТО». Те, що ви зараз зробили, це викликає дуже велику похвалу, дуже ніжні такі щирі внутрішні почуття того, що для вас насправді бійці – це не є просто люди, які там захищають десь Україну, а це є справжні патріоти, яким ви передаєте частинку себе в цих словах, які ви пишете на цих дощовиках, на цих плащ-палатках. Ми хочемо вам вручити подяку від логістичного центру і від громадської організації «Спілки бійців та волонтерів». Директор училища Галина Грушко розповідає, допомагають бійцям на Сході четвертий рік поспіль. Передають на Схід маскувальні сітки, одяг, накидки, плащ-палатки. Цю партію плащ-палаток шили з січня. Ми кроїли, моделювали, долучилися всі групи кравців-закрійників. І, в принципі, діти разом з викладачами дуже швидко це виготовляли, тому що ми розуміємо, наскільки це потрібно. І ми свою от такий лепту, свій внесок вносимо в наближення перемоги. 60 плащ-палаток і 7 пар штанів учні училища виносять і складають у машину волонтерки. Христина Фаціця каже, сьогодні поштою відправить їх у Луганську та Донецьку області для бійців 10-ї, 25-ї, 54-ї та 93-ї бригад і 34-го батальйону. На передову їх доставлять вже завтра. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.